Я вам ще забула сказати, занайду. Не переживайте. Сьогодні до мене дзвонила Святка, подруга. Сказала, що носила їй водичку, дає. І давала їй їсти. Кажу, чи вона там не голодна. Вона каже, що я їй ношу. Нічого не буду лишнє говорити, на що воно. Там є якісь сусіди, може вони там і сердяться, що я йду, знаєте, там общий двір, я відкриваю калітку, іду до собаки. Але я знаю, що та жіночка, вона була б дуже довольна, якби вона знала. Вона навіть цього не знає, що я її годую. Я її полюбила, найду. Я б хотіла собі навіть, щоб в мене був такий собачка. Була така найда. Василіса моя пропала. Дуже шкода. Я прив'язуюся дуже швидко. Ну, немає. Може, Бог дасть. Десь ще щось появиться. Я так його не хочу збирати, тому що ми їдемо то туди, то сюди, щоб воно не голодне було. А так, як воно прибивається, як воно є там, підгодувати, то я таке люблю, я таке хочу, я жалію таке. Ну, то сказала, що їсти носила. Ну, і як буде тепліше, мене буде получатися, я на скутері буду переїжджати, бо мені дуже-дуже далеко туди добиратися, до собачки. Я знаю, що вона мене чекає. Не переживайте. Я до її обов'язково загляну. Кудись ідеш, Ігор? Вона мені ще каже, що може це ти почала давати їй там трошки м'ясо, косточки, і вона тепер перестала їсти хліб. Я кажу, скільки ж вже буде вона їсти хліб? Звісно, що їй вже той хліб не дає. Їй би корм би, корм хороший де собачі дати, звісно. Я не знаю, де хазяйка. Хазяйка просто десь поїхала. Ну, вона ж, вона приїде. Вона приїде. Вони поїхали. Є, оказується, є чоловік. Їх вдома немає. То вона приїде, звісно. Коли приїде, я не знаю. Таке щось мені чувствується, що може і приїде вже і на днях. Але що ж я чувствую, откуда я знаю, я не знаю. Таке діло. Включилося знову трошки. П'ю чай. Поїли борщик. Юра проснувся. Це я п'ю чайок. Заварка і молочко трошки вліла. Таке. Люблю чай. Щоб був з молочком. А машинка ще не може ніяко джим зробити. Як ото заїло. Зараз буду відключати її. І щоб, ну, вона виключиться, а тоді я витягну одну курточку, бо там дві. Може їй тяжко. Не знаю. Так все вроді би нормально. Такі справи. Саїд, покажіть мені свою Олюшку. Олюшка, привіт вам. І всім вам привіт. Так що, Олюшка, не плачте, бережіть себе і буде все добре. У вас хороший Саїд. Пережіть одне одного. Все буде. Бог допоможе. І так я всім теж бажаю, щоб все буде, щоб берегли всі себе. Всім всього самого найкращого. Ну, а головне, міцного здоров'ячка. Ігор. Що? То бери, може, цю курточку, чи ні? А мені не жарко. Пробував, ти чесно? Так. Ну, вона ще ж не така, вона, ну, не дуже товста. Ну, що я тобі дам? Зараз пойду татину, подивлюсь. Виложила одну курку. Ану, до цього дивись. Оце штатова вітровка виходна. Ану, одіваємо. Вона хороша, так. Да. Чи бояться? Ні, це татова. Ти свої всі попрокурував. Покурував. Ану, подожди. Ти якийсь як ото вірус, чи що це таке за біда? Високий, так? Да?
Ну да. Ну, ану, не поняла. А, ні, зачіпатися не треба. Я от... Ну, так капюшон. Ну, ти її спаліш. Це тато її вдівав, вона хороша, дорога курточка. Ану, задом стань. Ну, така тут вона так зроблена по-модному. Ну, за що того, що він високенький, да. Ставай. Ану, дивись. Ну, іди в зеркало глянь. Мені кажется, що нормально. Ну, ти її спаліш, Ігор, дуже шкода. Дуже шкода. Наконець-то. Мене вже... Синя його вже зари. Все, одна минутка. Ну, як тобі? Зараз ще цю положу. Зараз позвонимо до тітки Ганочки. Якщо вона телефон з собою носить, то вона візьме. Я буду зараз дуже голосно говорити. Тепер уже ви мене почуєте. У тітки щось, я не знаю, чого вона так погано чує. Може, що з телефоном. Добрий день! Ви познали? Светка, це Світка. Це Світка, да. Як ви? Ах, молоденька, молоденька моя. Що ви там? Я сюди скучила так уже. Я теж скучила. Як ви там? Що там економенько? Що ви там з городом робите? Городом не будемо. Покидала. Покидала города, тільки за хатами. То ви посадили картоплю отут коло хати? Посадила. А хто вам виорав? А кому пенсіон? Я поняла, поняла, да. Ну? Коля. А, бачите, а я думаю, ну то Женя вам помогав чи ні? А, ну він приїжджав, бо я його бачила в городі, він сказав, що города не будемо садити матері. Ну, сказав, не будемо. А я казала йому, що кажу посадіть, кажу, бо маті казала, що буде коло хати копати лопатою, то ну то добре, що посадили. Я ще поки в село не їду, бо Віталію визвали на роботу, а займаюся поки тут. І їздили вчора в село там одне, помагала людям, попросили. Да, тут теж копаю, сажу, даю все помаленьку. А що? А я кругом тату, кому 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 тату, А, на городі? Я на городі. А хто вам ще помог садити, щоб я була, допомогла б вам би? Доточка, доточка. Шукала я людей. Божечко. А така не себе, ну, чинок жили. П'ять? Я тут якось кругом тату, це маленьку сутенку. То я вже й не знаю, чи є там садіт у тому селі, блін, що то вона не виросла. А ще ж тітко й насіння, а ще й насіння немає. Ви десь купляли? У мене хлібка була. Вирізали. Ясно. Добре, тіточко. Работайте, дай Боже вам здоров'я, щоб вам Бог помагав і оберігав. Все, приветик вам. Як приїду, переведаю, прийду. Конечно, ну а як же? До свидания вам, з Богом. До з Богом. Ти посадила тітка картоплю, молодчинка.
Добре, що й посаділа, я й рада. Я так і казала, що треба посадити. Як вона хоче, це її життя. Вона каже, я здоровша. Я буду здоровша, як не посажу, то що мені буде? Ось такі діла. Так що я далі працювати. Так я поприбирала сьогодні тут. Я не показувала, як тут у мене було пустка всяке таке стояло. Там запчасті Михайловича. А це, дивіться, це обрізали виноград. І так просто так положили у ведро пластмасове, налили води, і воно тако плавало. І це одо я взяла дві гілочки, налила води і поставила. Ну, корня нема, просто так воно пускає. Не знаю, що з його буде. У нас винограда то хватає, тільки чогось він тому році геть не вродив. У мене там у коробці це для ягод коробка, зараз там лучина. Там горіхи волоські у мене були в ящиках, я скинула в один кошель. Тут скутер у мене, така у мене тут хатка. Класно. Це як вода тече, то я тут застилаю. Ну, там у мене гноярочка. Там кладовка поприбирається, бо там дуже банок багато. Картошку перебираємо. Це точно я вже тихо говорю. Люди кажуть, що я геть тихо говорю. Дійсно, я слухала. Це на насіння. Мало у нас насіння зовсім. Це на їду. А це теж таку гарненьку на насіння отобрали. Хороша така картошечка. Така вода якась вона і красна, і крозова. Світільно, я тихо, мабуть, говорю, блін. Тепло, да я теж в футболці. Бачите, який вже часник. Це вам не шутки, росте помалесеньку. Да не дуже так і помалесеньку. Росте, да і все. Дивіться, яка вже смородіна порозпускалась. Бачите? Це цибулька. Ось така. Це та, що на зиму садиться. Вона слабо. Ну, воно ще не дуже видно так. Так непогана. Непоганенька. А це та, що на пір'ї. Бачите, яка вже? Бачите, яка цибуля? Ось так то. Парнічок мій. Запотів. Ка цибуля та, що в тому році не вирвалась десь, сохранилася. Це я тут повирізала пленку. Таке те, що було порвати, приготовила. Бачите як. Нема як, що я купляти пленку б сюди, да, укутати, да, заліть водою, але це ж не головне. Хай побуде так. Не до цього. Щавлік теж так і підростає. Аж дійсно треба голосно. Я навіть чувствую, що я помале, я тихо говорю. Люди пишуть багато, що мене не чутно. Мене не чутно, бо ще відео не можна, кажуть, слухати. Михайлович приїхав розстроєний. Це малинка. А тут салат лісся посіяла і посіяла теж ось базилік. Ніколи не сіяла, та й положила, щоб не забутися. Тут отако, не знаю, що буде. Точно вже його десь занесе. Хочу, щоб знати. А тут теж сіянула. Тут де щавлік. Сійнула. Ото. Що сію зразу мохіто. Не знаю теж, що буде. Це вже давно, не сьогодні. Ось такі, такі справи. Взяла в ліву руку телефона. І ось.
коло камінчиків, коло стежечки, травичку довбу. Так тепленько припарує. Наверно, буде дощик. Це вже геть телефона притуліла і говорю просто в телефон. Ну так, наверно, буде дуже добре чутно. Була в рукавицях, мені відійшли, ти не понравилось, зняла картоплю, перебирала то в рукавицях, і задирки включаються. Оце так люблю в землі, без рукавичок. Михайлович буде сварити, що я по камнях сапаю і товчу. Ой. От і сьогодні натомилась. Так і отак і відволікаємося. Хто як може. Обов'язково треба перчатки одягати. Це малинка отут. І отаке, знаєте, треба якесь купити средство, докропить. Так я ціле літо його я не можу, як між камнями. Оце воно такого. Мені треба вже йти скоро. Бо зараз світу потім не можна включати, а в мене ще є робота. Те, що посохло, подоводить. Вже постелі, бачите, сохнуть. Вже пущі сухі. Я вам ще не надоїла. Якщо надоїла, може трошки перерив зроблю. Не буду нічого показувати. Дурна робота. Отак. Зробила. І мені нравиться. Ну, ми колись сіяли сюди, отут везде була травичка газонна. І машина стоїть, що їздимо, прицеп, машина, і воно чогось, бачите, все попропадало, немає. Було так красиво, вона як зазеленіє, да покоситься, так красивенько було, мені нравиться. Ну, нема, то немає, що ж ти зробиш, буде так. Михайлович приїхав, розстроївся, каже, думав, що вже буде робота, бо на роботу ходить. Сказали, поки роботи не буде. Те, що поприбирали і все, правили додому і сказали бути на зв'язі, поки не скоро буде це все, тому що ніхто нічого не купляє, дороги немає, нема куди його як збувати, ніхто по його не їде. Не буду розказувати, ну, отаке, тому що війна. І розстроєний я. Будемо сидіти вдома, роботу робити.
А толку? Толку ніякого нема. Треба щось думати, що куди бігти і що шукати. Може хтось побачить, може щось посовітує чи що. У Києві там є об'яві на роботу, але позвонив до двох, то сказали об'яві, то покидали, каже, але поки глухо, тому що ще нічого поки не робить, не працює. І все. Ось так, мої хороші. На сьогодні буде все, скажу вам до побачення, тихого вам вечора, всього вам найкращого, до побачення, пока-пока. Люблю вас!